Радий всіх вітати на засіданні нашого круглого столу. Тематика проблеми наближення українського законодавства у сфері захисту прав споживачів до стандартів Європейського Союзу. Ви знаєте, що сьогоднішній законопроект він не відповідає сьогоденню, і прийнято рішення спільно з Міністерством економіки внести в парламент новий законопроект захисту прав споживачів, щоб він гармонізований був з європейським законодавством, відповідав сьогоднішнім всяким викликам. Законопроект розроблений, всім учасникам круглого столу він був направлений, всі могли проаналізувати. Дискусія вона вже триває не перший день з цього приводу. Тому я дякую всім, що сьогодні прийшли на засідання нашого круглого столу з метою, щоб ми могли після нашого обговорення прискорити процес внесення Кабінету міністрів відповідного законопроекту в стіни українського парламенту. А якщо якісь будуть там певні зауваження, в нас вже є така хороша практика, що комітет може взяти збалансовану і обговорену редакцію законопроекту, щоб пришвидшити проходження його в стінах українського парламенту, ми можемо виступити навіть суб'єктами законодавчої ініціативи. Наше засідання засвідчило про дуже велику кількість питань, і для мене очевидно, що треба об'єднати всі наші зусилля. Дуже багато перехресних положень з іншими законодавствами. Це теж треба дуже сильно врахувати, і коли ми будемо вносити зміни в основний закон, ми повинні теж передбачити зміни і в інше законодавство, для того, щоб споживачі і харчових продуктів, і електроенергії теж були захищені, щоб це все було якось збалансовано.